Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії працює Ольга Нісм'янова. Сьогодні мають обрати запобіжний захід Роману Миколаєву. Засідання у справі розпочнеться о 10:30 у Хмельницькому міськрайонному суді, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, слідчий обласного управління Нацполіції за погодженням прокурорів Гарузевого відділу прокуратури області просять взяти Романа Миколаєва під варту без можливості внесення застави. Про це нам повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик. Екс-директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради підозрюють у скоєнні ДТП, що сталося в ніч проти середи на в'їзді у Хмельницький. Під час аварії загинуло двоє людей, п'ятеро отримали травми, серед них троє дітей. Моя колега Надія Драганчук буде стежити за судовим засіданням. Про усе розповість у денних випусках новин. Бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф бере участь у змаганнях медичної ралі-2018 у Черкасах. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. За її словами, медики мають виконати 14 конкурсних завдань за 2 дні. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Усього, за словами Лариси Губенко, у медичних ралі бере участь 40 команд з різних регіонів України, а також Польщі та Литви. Чоловіче, зараз я прослухаю вас дихання. Класно, дайте 10 разів. По приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар. І вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі. На Володень-2018 запрошують хмельничан 3 червня. Захід організовує громадська організація «Критична маса». Її голова Віталій Поліщук розповів, на цьогорічний заїзд очікує 1000 учасників. Велолюбителів чекають 3 червня об 11:30 біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це стартовий пункт заїзду. Ми стартуємо о 12 годині від майданчика біля кінотеатру Шевченка. Їдемо вулицями Проскурівська, Шевченка, Кам'янецька. Ми обирали маршрут центральними вулицями міста, щоб було поменше підйомів, щоб було більше правих поворотів, а не лівих. Ми фінішуємо в парку Чекмана. Там буде цікава конкурсна програма і для дорослих, і для дітей. Буде цікаво провести час, буде розіграш призів. Нагадаю, велодні в обласному центрі організовують з 2008 року. Перший з них зібрав менше 20 учасників. Торік участь у велозаїзді взяли близько 700 учасників. У завершальному 29-му турі другої ліги чемпіонату України з футболу волочиський агробізнес зіграє з Вінницькою Нивою. Матч відбудеться 2 червня на стадіоні суперника. Ще один професійний клуб – Хмельницьке Поділля. Чергову зустріч у другій лізі проведе цієї суботи вдома з Івано-Франківським Прикарпаттям. Після 28 турів змагань агробізнес очолює рейтинг команд у групі А. Поділля знаходиться там на передостанньому, 9-му місці. На тепер це все. Нагадаю, наступний випуск новин о 8:30.